За 2019 рік на Донбасі загинуло 27 цивільних, у 2020-му – 8, у 2021-му – 15. А за два місяці від початку повномасштабної війни кількість загиблих лише в Маріуполі сягнула десятків тисяч. Ніхто не приніс стільки болю мешканцям Донбасу, як Російська Федерація 2014 року і до сьогодні. Ну і ми маємо зараз поговорити з секретарем Ради національної безпеки і оборони Олексієм Мячеславовичем Даніловим. Якщо Олексій Мячеславович вже на зв'язку, можемо власне розпочати. Так, ми вже вас бачимо. Добрий день. Вітаємо, пане Олексію. Доброго вечора. Давайте розпочнемо з Одеси. Повідомляють про вибух і кажуть, що начебто ракета мала за ціль не цей об'єкт, в який влучило, тому що влучило в РПЦ Московського патріархату. Скажіть, як ви гадаєте, це продовження тактики, що називається кошмарення Одеси, чи в рашистів на Одесу якісь інші плани? Чи це просто 2 травня, і про це треба нагадати. Те, що стосується церкви Московського патріархату, знесло дах у них після атаки рашистів. Там, на превеликий жаль, в Одесі зараз ми маємо загиблих і поранених після цієї атаки. Сьогодні, звичайно, вони продовжують. Це, мабуть, помста за 2 травня. Те, що там відбувалося, взагалі їх дуже складно розуміти, чому саме Одеса, яку вони кажуть, що нібито вони люблять, нібито вони, скажімо так, для них це рідне місце, вони починають його потрошечки знищувати. Скажіть, будь ласка, чи розглядаєте ви, що, сподіваючись отримати щось до 9 травня, все ж таки Путін намагатиметься пробити оцей сухопутний коридор туди на Одесу? Я перепрошую, мені вас не чутно, я не почув запитання. А зараз чути, Олексій Мячеславович? Вас чую. Ага. Вашого не зовсім. Ну, поки тоді Максим буде налаштовувати зв'язок, давайте я вас питаю, тому що от зараз велика дискусія точиться, що ж Путін запропонує в телевізор як перемогу до 9 травня на фронтах. І один з варіантів – це начебто отримання суходолу аж до Придністров'я, а потім і апетити щодо Молдови. І тому наше питання заключалося в тому, чи це не стане ще одним викликом для Збройних сил України можливі події в Молдові. Те, що стосується суходолу до Молдови, які вони мріють собі до 9 травня, я можу сказати, це нереальна річ, від слова зовсім. Те, що стосується ситуації на 9 травня, там є на сьогоднішній день інформація від нашої військової розвідки, від нашого ГУРу, що вони на 9 травня будуть оголошувати загальну мобілізацію. Наскільки їм це допоможе і в який спосіб це буде перетворитися вже на проблеми всередині Росії для Путіна, складно сказати, але те, що на сьогоднішній день іде до нашої країни воювати, наші Збройні Сили з цими на сьогоднішній день пораються. Більш того, мотивації там вже майже ніякої немає. Люди з бідних слоїв населення, переважна більшість їх сюди йде, які в очі не бачили деякі прилади, якими наша країна, наші громадяни користуються вже все своє життя. Те, що стосується проблем, які вони можуть створити на Молдові, на той території, на території наближеної до Молдови, то ми розуміємо, що там відбувається, і я думаю, що наші війська, наші військові готові до будь-якого розвитку подій в той частині країни, нашої країни безпосередньо, і там, де ми є на кордоні з Молдовою. Олексій Мячеславович, що стосується мобілізації в рашистів, ми зрозуміли. Скажіть, відповідно, чи не буде держава Україна оголошувати наступний етап мобілізації? На сьогоднішній день у нас достатня кількість військових, які вже прийшли до військоматів, які ми залучили. На сьогоднішній день іде навчання, іде тренування, іде підготовка наших бійців. І те, що ми зробили в першу чергу, цього достатньо для того, щоб ми могли захищати нашу країну. Олексій Мячеславович, мене вже чутно, скажіть, будь ласка. Так. The Sun написала статтю, в якій вже пишуть про те, що у Путіна рак чи Паркінсон, він найближчим часом буде недієздатний, як мінімум ляже на операцію і передасть свої повноваження голові Ради безпеки Патрушеву. Щось відомо про стан російського лідера? Ну, дивіться, писати і мати, як то каже класик, це велика різниця.
Те, що людина не з полма розумом, який приймав рішення нападати на таку країну, як наша країна, знищувати її, ставити на меті, що ми тут всі нацисти в цій країні, це треба трошечки, ну я не знаю, наскільки це треба дружити своєю головою, щоб себе уявлення таке зробити і зробити такі кроки, які вони зробили 24 лютого цього року. Я можу сказати, що на наше щастя, от як ми якби так можна казати, ми маємо чітке уявлення, в який спосіб вони були підготовлені до цього, от від слова аж ніяк, і це дало нам певні переваги, тому що ми от в апараті Ради нацбезпеки оборони маємо такий трофей, карти, по яким вони мали заходити на територію Києва через Київську область. Це старі карти, це карти 87-го року. Більш того, ну наші військові точно такими картами вже давно не користуються. У нас зовсім інша армія за ті 8 років, як іде наша війна. Останніми тижнями дуже часто від турецької сторони ми чули про готовність переговорів між Путіним і Зеленським. Скажіть, яких пунктів точно не буде серед того драфту, який вже було оприлюднено? Скажімо, пункт щодо денацифікації, демілітаризації, висунуті Російською Федерацією, пункт щодо НАТО. Це все збережеться, на вашу думку, в можливих майбутніх угодах? Скажу так. Я вже казав, що цим питанням займається Офіс Президента на чолі з Андрієм Борисовичем Єрмаком. Апарат Ради нацбезпеки не займається цими перемовинами і цими підготовкою цих документів. У нас є своє бачення, президент знає мою позицію з цього питання. От у нас є Конституція, там де прописані всі норми. Якщо про щось говорити, треба розуміти, що ми не маємо права чіпати Конституцію. По-перше, спочатку в неї мають бути зміни, а потім вже інші процеси. Це була ситуація, пов'язана з тим, коли брав на себе зобов'язання Петро Олексійович, не знаю з якого переляку, коли вони в Мінську підписали те, що не можна було взагалі по нашій Конституції робити. Тому я не думаю, що Володимир Олександрович, як людина абсолютно патріотична, людина, яка довела свою міць от в цій війні, піде на якісь речі, які не будуть на користь нашої держави і більш того не будуть відповідати нашій Конституції. Олексій Мячеславович, підхоплюючи думку про те, що написано в Конституції і чого не можна змінювати. Останній місяць точилися різні дискусії щодо того, чи варто Україні наполягати на тому, щоб бути в НАТО. Але от буквально минулого тижня пан Стефанчук сказав, що з Конституції пункт НАТО не буде вилучений. Більше того, міністр оборони Сполучених Штатів Америки сказав, що НАТО – це майбутнє України. Відтак, я хотіла б вас знову таки спитати, от суто вашу думку або ту думку, яку ви передали президенту України. Як ви вважаєте, нам все ж таки треба стояти в дверях Євроатлантичного альянсу і наполягати на тому, щоб ми туди увійшли? Я хотів би сказати, що нам не треба стояти ні в яких придбанниках, ні біля яких дверей. Ми своїми діями, оці, скажімо так, два місяці довели, що вони мають нас взяти, тому що такого війська, такої відданості, таких дій, які робили наші військові, я не знаю, чи може, скажімо так, будь-яка країна Альянса мати таке військо, яке маємо ми. Те, що стосується ситуації, коли нас залучать до НАТО, ви знаєте, там є такий, скажімо так, принцип консенсусу. На превеликий жаль, останнім часом не всі країни відповідають демократичним принципам розбудови цієї інституції. Наприклад, та же Венгрія, яка відкрито заявляє свою співпрацю з Російською Федерацією, більш того, була попереджена заздалегідь Путіним про те, що будуть напади на нашу країну. Ви бачили її позицію, але вона чомусь вважала, що вона зможе забрати частину своєї території. Цього не буде ніколи. Перемога буде обов'язково за нами, а ця країна, яка так себе поводила, ну побачимо ще, які наслідки будуть по ітогам цієї війни для цієї країни. Олексій Мячеславович, скажіть, будь ласка, по ситуації в Чорному морі. По-перше, був удар по системам ППО росіян на острові Зміїний. Потім, я думаю, що вся Україна сьогодні задоволення бачила і там передивлялася це відео знищення двох російських катерів. Чи можна говорити про те, що ми вже там сильно поламали їх систему ППО і тепер можемо вже починати якесь таке плавне полювання за їхніми ракетними човнами, так і десантними кораблями для того, аби потроху зменшувати загрозу як нанесення ракетних ударів, так і десанти, власне,
з акваторії Чорного моря? Я можу сказати, після того, як дві наші ракети «Нептун» знищили російський крейсер «Москва», і він пішов туди, куди його відправили майже в перший день цієї війни. От. Все те, що вважалося недосяжним для будь-яких країн, в тому числі для країн НАТО, ми довели, що ми можемо з цим впоратись. Після того, як Москва пішла на дно Чорного моря, звичайно, їм вкрай складно на сьогоднішній день тримати ту ситуацію. Більш того, вони перелякані, не приближаються на сьогоднішній день на відстань, на якій би ми могли їх доставати. Вони всі пішли, сховалися туди, в Севастополь і трохи далі, коли ми поки що не достаємо. Але як тільки вони з'являються в межах доступності, і сьогодні наші війська це ще раз довели, ми їх відразу відправляємо туди ж, де на сьогоднішній день знаходиться Москва. Сьогодні було знищено два судно Російської Федерації, які були біля острова, нашого українського острова Зміїний. Не маємо чого робити, це наша земля, і ми її рано чи пізно заберемо для себе. Там буде, як і було раніше, скажімо так, українське військо. Найпоширеніше питання наших телеглядачів – це питання перелому у війні. Олексій Мічиславович, як ви вважаєте, коли фронт насититься озброєнням до такої степені, щоб наші Збройні Сили України могли дозволити собі контрнаступ? Це не просте питання, я не відношусь до тих людей, які кажуть, що в квітні закінчиться війна, або вона закінчиться там за тиждень. От війна – це дуже складна справа. Ми на сьогоднішній день маємо ленд-ліз від Сполучених Штатів Америки. Ми на сьогоднішній день маємо вже доволі якісне постачання і в певних обсягах військової допомоги для нашої країни. Я хочу звернути увагу всіх нас, що це другий ленд-ліз в світі. Перший відкривався проти фашизму, сьогодні відкритий проти Російської Федерації, проти расизму. Їм треба було б задуматися, чому весь світ відкриває нам, скажімо так, дає нам допомогу. Але нашим хлопцям, нашим військовим треба ще навчитися користуватися тими речами, які ми на сьогоднішній день отримуємо. Для нас це нова зброя, але ми дуже швидко навчаємося, наші хлопці дуже швидко проводять всі курси, які потребують для новітньої зброї. Перелом буде обов'язково, але я можу сказати, на сьогодні я не можу сказати, що він вже відбувся. Але він відбудеться обов'язково з урахуванням тої допомоги, яку надають нам наші партнери. Ну і, звичайно, на першому місці це наші Збройні Сили, ті хлопці і дівчата, які міцні, скажімо так, такі, яких немає в жодної країні світу, тому що це наша земля, і ми її захищаємо до останньої краплі. І це було доведено, починаючи з 24 лютого цього року. Щодо наших партнерів, Олексій Мічиславович, я хотіла поставити вам запитання. Скажіть, от раніше і помічник глави Офісу Президента Михайло Подоляк і інші казали, що вочевидь, якщо буде йтися про закінчення війни і треба буде в будь-якому разі сідати за стіл переговорів, то вочевидь буде така двофазова, двоетапне підписання документів. Спочатку підпишуться країни, які готові будуть виступити гарантами нашої безпеки, і другий документ, який буде вже підписаний безпосередньо з Росією. Щодо країн гарантів безпеки, чи це, на вашу думку, можна вже, що називається, говорити про те, що їх набралася вже достатня кількість, і ми можемо говорити про те, що ось-ось ці гаранти безпеки поставлять свої підписи. Чи це все ж таки буде тоді, коли йтиметься про мир з Росією? Наприкінці війни. Ну, давайте на два питання зробимо розподіл. З Росією ми можемо підписати тільки капітуляцію. І чим швидше вони зроблять, тим більше вони будуть користі для їх країни. Це перше, що я можу сказати. А те, що стосується гарантій інших країн, це непросте питання. Воно, треба розуміти, нове для сучасного світу. Такого не було за останні роки. Крайня була ситуація, це була ситуація, коли в 1943 році, 30 жовтня в Москві зібралися Великобританія, міністри закордонних справ Великобританії, Сполучених Штатів і СРСР,
на той час, і тоді вони проговорили це питання. Долучений був Китай, от, і тоді були певні, скажімо так, розподіли по ітогам війни, вони тоді домовились, як це буде відбуватися. На сьогоднішній день таких процесів ще не починалося. Я думаю, що вони найближчим часом можуть початися. Те, що стосується ситуації, пов'язаної безпосередньо з гарантіями для нашої країни, я можу сказати, я особисто, як громадянин, як патріот, тут можу поставити на перше місце, от, це наші гарантії, це наше свідоме суспільство на першому місці. Наші військові, всі, які на сьогоднішній залучені до сектора безпеки і оборони, на другому місці. І третє місце – це наша зброя. Оце наші гарантії. Перше, друге, третє. Ми вже мали підписані гарантії з Російською Федерацією, з іншими країнами. Чим все це закінчилось, ми все бачили. Ми втратили Крим, от, ми втратили частину території Донецької, Луганської області. От, і зараз у нас іде велика війна. Я в ці гарантії, звичайно, хотів би вірити, от, вважаю, цим питанням треба займатися. Безпосередньо цим питанням займається на сьогоднішній день Офіс Президента, Андрій Борисович Єрмак, Подоляк, тощо. От, я хотів би звернути увагу, що міцна країна – це сама потужна гарантія, яку ми на сьогоднішній день можемо дати, знати, розуміти, що нам вкрай потрібна. Якщо у нас такого не буде, будь-які гарантії не будуть працювати, тому що для слабих потім гарантії ніхто виконувати не буде. Від геополітики до проблем насущних. Ринок пального, пане Олексію, скажіть, це контрольований державою дефіцит? Мається на увазі держава, от ми чули обіцянки про те, що все владнається протягом тижня, та й дефіцит буде подоланий. Наскільки ці обіцянки близькі до реалізації? Ну, чи вистачає фронту, да, в першу чергу, тому що все ж туди зараз. Ну, давайте в такий спосіб. Я би не хотів словосполучення обіцянки в даному випадку використовувати. Ми знаходимося в стадії війни, і я хочу, щоб ми всі з вами були свідомі цього процесу. Ті компанії, які займалися і займаються на сьогоднішній день постачанням, на превеликий жаль, вони не розрахували на патріотизм нашого населення, який почав дуже швидко повертатися до своїх домівок. От, ви знаєте, що перед 1 травнем було велика кількість, і перед Великоднем велика кількість людей, які почали повертатися, незважаючи на прохання ще трошечки знаходитись там, де вони є на сьогоднішній день в безпеці. От, вони приїхали до себе додому, був певний ажіотажний спрос на пальне. Люди їздять до своїх домівок, хочуть зустрітися з друзями, з близькими. Сталася така на сьогоднішній день нестандартна ситуація. Але ще раз знову, що це війна, по-перше. По-друге, я думаю, що найближчим часом все владнається, буде достатня кількість і пального на наших заправочних комплексах. Ми відбудуємо ті, які були знищені окупантами в Києві, біля Києва і в інших територіях. І все буде в нашому житті гаразд. Щоб це було останнє горе, скажімо так, що у нас на сьогоднішній день є невеликі проблеми з пальним. Ой, це правда, Олексій Мячеславович. Повертаючись до сьогоднішньої дати, 2 травня і події в Одесі. Фактично закрутилося через колаборантів. Скажіть, коли колаборантам в Україні буде покладено край? Це складне питання. Я давав відповідь, що, на превеликий жаль, законодавець прийняв таку норму, що для того, щоб колаборант був визнаний колаборантом, він має бути засуджений через 111-1 стаття, від 5 до 8 років дають за колаборацію, але ця процедура має пройти через суд. От, хоча є у нас на сьогоднішній день так зване заочне засудження, але це велика робота для держави всіми цими речами займатися, саме процедурно. Це в тому випадку, коли він сьогодні або вона сьогодні вже очолює ті чи іншу колабораційну інституцію, от, вона сьогодні вже має або він паспорт громадянина України, працює проти нашої країни, а у нас така велика демократична, на жаль, процедура. Але поки що маємо таку річ. Займається Генеральна прокуратура, кількість справ збільшується кожного дня. Ці люди, треба просто мати розуміння, що коли все це закінчиться, от, вони будуть займатися не тими справами, які вони на сьогоднішній день займаються, а обов'язково будуть мати тюремний вирок і будуть певну частину життя проводити не зовсім в інших містах.
Дякую. Дуже хочеться, щоб слова секретаря Ради нацбезпеки і оборони почули в Мелітополі, на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя, Бердянська і інших регіонах, Херсона та інших регіонах, де колаборанти з'являються. Так що втекти ще не пізно. В сторону, не займатися цими речами. І в мене прохання до всіх цих сальдо, таке інше. Ви ж розумієте, у вас є діти, у вас є онуки, у вас є, скажімо так, от ті люди, з якими ви прожили життя. Як ви їм потім будете в очі дивитися? Що ви їм потім будете казати? Чемодан, вокзал, Москва, Росія, скажімо так, ну так тоді краще це зараз зробіть, от і не ганьбіться самі зараз. Не треба в цьому приймати участь. Просто не треба в цьому приймати участь. Будемо сподіватися, що як мінімум через грати будуть дивитися. Дякуємо, пане Олексію. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони. Це було такий моральний...